В обласному музично-драматичному театрі імені Марка Кропивницького показали благодійну виставу «Народжені бути вільними» театру Сузір'я. Прем'єра відбулася 22 вересня минулого року за участю акторів, студентів і випускників Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенко-Карого та учнів школи-студії «Ейфорія». Вистава про те, як радянський режим впливав на нашу українську інтелігенцію. І як в 30-х і 60-х роках він просто вирізав ціле покоління нашої культурної якби інтелігенції, і щоб українці не були ідентичними. Вистава про те, що у нас не повинно бути ніякої толерантності зараз ні до російської культури, ні до російської мови. Війна переходить в інший режим, ми повинні це розуміти, ми повинні це знати. Найцінніше для нас – це люди, які знаходяться на фронті. Вистава відбулась на великій сцені. Історія створена на основі документальних фактів життя української інтелігенції. Вона про те, як радянська влада нищила ідеї української самобутньої культури, а також про війну, яка триває понад 100 років і по сьогоднішній день. Режисер Ангеліна Дзнеладзе. В залі театру зібралось більше сотні глядачів. На показ завітав також голова Кіровоградської обласної ради Юрій Дрозд. Ми з вами на сьогоднішній день проживаємо і працюємо в дуже складний час. У нас в державі війна, і ми тут в тилу повинні всі як один працювати 24/7 і допомагати нашим Збройним силам. Хочу тут згадати, що ряд працівників обласного апарату, як і мої два заступники, на сьогоднішній день знаходяться в Збройних силах, і ми цією акцією хочемо їх також підтримати. Всі зібрані кошти направлять для придбання безпілотного авіаційного комплексу «Шарк» для одного з підрозділів 3-го полку спеціального призначення імені Святослава Хороброго.